Мир вам, церква! Поки я буду про себе трошки говорити, відкривайте 6 главу Євангелія від Івана. Мене звати Сергій, я з Закарпаття. Що вам розказати про себе? В Хусті живу, студент у БТСу, люблю Бога, Бог мене благословив, подарував мені прекрасну сім'ю. Взагалі, коли Христос прийшов в моє життя, я просто якимось дивним став, не знаю чому. І взагалі я дивлюсь на людей і помічаю, хто дійсно любить Христа. Вони якісь дивні. І я розумію, що Сергій, все нормально, заспокійся. У мене є сім'я, Бог мені подарував 2 дітей, жінка. Мій батько у Мукачівській церкві, центральний пастор Федор Іванович Літвінов. Не так хотів сьогодні, якби, багато часу на себе, як на те, що Христос зробив в моєму житті. Слухайте, я його люблю, я не знаю, що сталося, але багато доріг я випробовував у своєму житті. Хоча був сином пастора, але, на великий жаль, багато чого перепробував. І дякую Христу за те, що Він показав. Ану, попробуй мене. Слухайте, я не піду від Нього ніколи. Ніколи не піду від Нього. Слава Ісусу. І сьогодні взагалі моя проповідь про те, щоб ви любили Христа. І сьогодні на цій 6 главі спробую заохотити, спробую показати цю безвихідність без Христа. Цю живість, яка буває лише в Христі. 6 глава, 56-57 віршик. Наперед кажу, що в цьому тексті не йдеться мова про вечерю Господню. Хочу, щоб ви мене відразу правильно розуміли. «Хто їсть мою плоть і п'єт мою кров, тот во мне живет, і я в ньому. И подобно тому, как я посланный живым Отцом, живу благодаря Отцу, так и тот, кто ест меня, будет жить мною». Взагалі, в мене є таке переживання відносно цього тексту. Тому що, слухайте, Христос проповідував, і багато людей його залишило після цього. Я боюся в якійсь мірі на себе вогонь визвати, так як, якісь неправильно люди зрозуміли Христа і покинули його. Взагалі, Христос був великою особою того часу. Він збирав біля себе дуже багато людей, великі натовпи. І цікаво, що ці натовпи збиралися з різними цілями. Різні люди мали різні цілі, коли вони йшли за Христом. Цікаво, що Христос знав про це. І по якійсь причині він не відганяв тих людей, які просто шукали його, щоб поїсти, щоб подивитись чудес. Навіть тих людей, які шукали, щоб його засудити. Але були такі моменти, як ось цей момент, коли він сказав слова такі, які просто визвали в них щось таке нездорове. Слухайте, реакція була людей. Вони залишили його. Коли Христос говорив ці слова, хто їсть мою плоть і їсть і п'є мою кров, було дві реакції людей. Дві реакції людей. Одні сказали, нижче читаємо в 66-му, я вибачаюсь за російський переклад, реакція була, це чудовищно. І вони, реакція була, вони залишили його. А оцінку словам дали, це чудовищно, це слухати неможливо. І тому вони його залишили. Цікавий момент, що Христос звертається до своїх учнів і каже, може і ви мене хочете залишити? І ось я зрозумів, що істинні послідовники Христа, вони не мають варіантів, куди йти.
Люди, які ходили суто з причини того, щоб поїсти, коли почули ці слова «їжте кров мою, плоть мою, пийте кров мою», це настільки жорстоко було в їхніх очах, і вони це настільки привратно зрозуміли, що вони кажуть, це не для нас. Друга категорія людей, вона вчула ці ж слова, вона каже, куди нам йти? Вони не бачать життя без Христа. І вони дають оцінку словам Христа. Петро каже в 66-му, в 68-му. У тебе слова, дающие жизнь вечную. Христос задав учням. Оцінка сьогодні двох категорій людей, і я сьогодні хочу говорити, щоб ми навели деякий фокус, чому я слідую за Христом, що я сьогодні шукаю, коли я в церкві, які очікування в мене. Хочу такий приклад розказати із моєї сім'ї, як мене мої діти вчать взагалі цим духовним істинам. Слухайте, в мене є менший син, через якого мене Бог просто плавить, розплавляє. І є в мене старший син, який мене дуже напрягає завжди, тому що він дуже неслухняний. Ну, це я, копія я в два рази в свій час. Слухайте, одного разу я приходжу з Німеччини. Менший був дуже маленький. І він ще не розумів, чи є батько, чи нема батька. Йому мамут потрібно було. А старший вже розумів. Він завжди, коли я телефонував, він каже, папа, коли ти вже приїдеш? Ти мені подарунок купив? Слухайте, я приїжджаю додому з подарунком. І він біжить, мене обнімає, цілує. І каже, пап, ну що, подарунок де? Я кажу, є, я йому даю машинку. І він, дякую. І побіжав по своїм справам. І мені так неприємно. Мені так неприємно, як батько, ну я оцінюю адекватно цю ситуацію, розумієш, що це дитина. Це дитина, але мені як батько неприємно. Розказую другу ситуацію, це буквально недавно була зі мною. Слухайте, Ісус мене любить, і Він такі мені дає уроки, прості. Слухайте, кажу своєму меншому сину, він вже підріс, йому 4 роки. Я йому кажу, синок, іди наверх, склади іграшки свої в ящик. Я чекаю 10 хвилин, піднімаюся, він собі займається своїми справами. Я беру гарненько і наказую його. Так, добре наказую. І він стоїть, плаче. Він плаче, і я сижу, чекаю, бо він має поскладати свої іграшки. Він плаче біля мене десь так метр, а я сижу на стульчику такому дитячому. Він повертається до мене, підходить до мене, обнімає і каже, папа, я тебе люблю. Слухайте, я не знаю, яке велике щастя, яка велика насолода знати свого батька. Слухайте, через якийсь час я стаю на коліна, молюся, і в мене багато нужд в моєму житті, багато випробувань, багато переживань сьогодні. Я стою, плачу в своїй таємній кімнаті і кажу, отець, і це. І він мені згадує цей приклад про мого сина. І він настільки яскраво, ніби це отут знову. І я розумію, він мені хоче нагадати, ти мій. І яке велике щастя тобі знати мене, яке велике щастя, що ти є зі мною, в моїх відносинах зі мною. Я хочу сьогодні звернути увагу на те, чим я живу. Чи я живу відносинами з Христом, чи я живу Христом, чи я живлюся Христом, чи мої сьогодні погляди на Христа і моє слідування за Христом лише егоїстичне якесь. Батьку дай, коли батько не дає, це батько не дає, мене щось зупиняє. Або коли я чую, що мені говорять, слухай, живи Христом, тільки це поможе тобі жити. Лише особисті взаємовідносини з Христом, лише це тебе буде тримати. І Христос неспроста сказав, хто буде їсти плоть мою, пити кров мою. І ниже він пояснює, він каже, так як я живу Отцем, так і буде той жити мною, хто буде їсти плоть мою, хто буде перебувати в мені.
Я хочу, щоб ми звернули кожен увагу на перебування в Батькові нашому, в нашому Богові. Я хочу, щоб ми звернули свою увагу на наше Слово, і на наше на Слово Боже, і на наше відношення до цього Слова. Я хочу, щоб ми звернули увагу на молитву і відношення на молитву. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що лише від цього ми живемо. Від цього витікає Твоє служіння. Від цього витікає Твоє проповідування. Від цього витікає любов до Твоїх дітей. Від цього витікає любов до сусідів, робота і все. Лише від Твоїх тісних відносин з Господом. Тим більше, це не лише тут тебе тримає, це дає тобі вічність. Бог благословив мене останні 2 місяці. Мені доводилося посвящати реанімацію. Слухайте, і у мене був один знайомий, друг, за якого я ходив туди молився. Я хочу цей приклад привести для того, щоб ми зрозуміли, наскільки це необхідно, наскільки необхідна якби ця підпитка від Ісуса. Це життя в Ісусі, це життя в Слові Його, це життя в молитві. Який смисл великий є в цій таємній кімнаті, коли я живу, чекаючи голоса Його. Слухайте, я приходжу в реанімацію, я дивлюся таку картину. Він живе лише тому, цей чоловік, до якого я приходжу молитись. Він живе лише тому, що у нього ось тут апарат, який підтримує його серцеву діяльність. Коли в нього давлення падає, цей апарат, який здає гормони, серце починає більш працювати. І другий момент, чому він працює. У нього підключений тут апарат, який підтримує його дихання. Якщо це відключаєш, він помирає. Наскільки необхідно мені і тобі розуміти, ти помираєш, якщо ти не перебуваєш в слові, в молитві. Я хочу якось по-новому, мабуть, якось так воно жорстковато звучить сьогодні до нас. Але, брати, любі сестри, Христос скоро прийде. Христос прийде, і мені важливо жити ним. Коли я буду жити ним, для мене цей день буде радісним днем. Це буде значити, це викуплення, це щастя, це вічність з Богом. Люблю вас, тому це вам говорю сьогодні. Люблю мого Бога, тому вам це говорю сьогодні. Будьте благословені, будемо молитись. Амінь.